сьогодні буде маленький кусочок шматочок, так і великий шматочок. Маленький – це ми завершуємо попередню лекцію. Ми сформулювали вимоги щодо теоретичної стійкості, щодо практичної стійкості. Сформулювали саму атаку. Ну і наразі було б непогано зрозуміти, як саме шукаються диференціали з високою ймовірністю. Ну, для того, щоб проводити цю атаку. Ну і там у нас слушним буде виступати метод Гілоки-Гриниця. Я вас прохав подивитися, що це таке. Насправді це універсальний метод у царині комбінаторної оптимізації. Коли ми замість того, щоб виконувати повний перебір всіх розв'язків, ну, за певним деревом розв'язків, яке в нас може бути, ми вводимо певну оцінку. І якщо ми дивимося, що цей розв'язок вже має гіршу оцінку, ніж нам потрібно, то ми цю гілку зарубуємо. Ну і перебираємо не всі розв'язки, а лише ті, що ось цю оціночну величину мають таку, яку нам потрібно. От. Тому він працює не завжди. Він не завжди може знайти нам розв'язок нашої задачі. Але якщо ми знаходимо цей розв'язок, то це саме той розв'язок, який нам потрібен. Як це виглядає для пошуку диференціалів із високими ймовірностями? Ну, власне, у методичці до першої лаби це все розписано. Там навіть псевдокод наведено. Ось. От є в нас перша раундова функція, друга раундова функція, третя раундова. Ми фіксуємо певний диференціал вхідний, альфа, так? Кожен раунд, зазвичай, має просту структуру, і ми для раунду можемо визначити для заданого альфа всі можливі різниці бета. Ми називаємо бета-1, бета-2, бета-3, бета-4, так? У яких ймовірність оцих переходів є великою. Якою великою? Ну, є певне порогове значення P0, яке ми задаємо на початку. Ну і ймовірності всіх цих переходів повинні бути більше, аніж оце P0. Так? Далі. Для другого раунду з кожного з цих бет ми одержимо всі можливі різниці. Ну, це буде якийсь гамма, так? Гамма-1, гамма-2, гамма-3. З різних бет ви можете потрапити в одну гамму. Ну, була така. Так. Можете в різні. Ну, і якось воно ось так ось тут іде. Тобто, держите тут на другому рівні певний набір диференціалів, ну, різниць, з яких можна потрапити з альфи за два раунди. Так. Потім дивитесь, яка ймовірність потрапити в цю гамму. Ну, це, власне, ймовірність піти оцим шляхом, плюс ймовірність піти оцим шляхом. Так? Тобто ми рахуємо сумарну ймовірність потрапляння в цей диференціал, в цю різницю. Ось. А далі ми перевіряємо ймовірності, і якщо у якийсь гам ймовірність буде менша за P0, то ми відкидаємо ці гами. Ці гами викидаємо. Ми вже вважаємо, що це мала ймовірність. Відповідно, у нас скорочується множина цих значень, і ми будуємо третій раунд. Які різниці можна потрапити з цих гам? І знов-таки, там будуть шляхи, що поєднуються. Так? Тобто, може бути декілька можливих шляхів потрапляння у ці дельти, які тут будуть. Ми беремо сумарну ймовірність потрапляння в кожну дельту, а потім відкидаємо всі ті дельти, для яких ймовірність буде менша за наше порогове значення. Відповідно, від чого залежить цей метод? Від кількості можливих проміжних значень та від цієї ймовірності. Якщо ви візьмете дуже високу ймовірність порогову, ну, у вас будуть на кожному кроці відкидатись багато значень. Ну, якщо ймовірність трошки менша, все, ми її відкинули, так? Відповідно, пошук буде працювати швидко. Але при цьому
якщо це буде дуже великий проєкт, то ви на якомусь кроці одержите порожню множину і все. Тобто всі різниці, що тут виникнуть, будуть мати ймовірність меншу за наш проєкт. Таке можливо. Так. Якщо ми починаємо зменшувати порогове значення, то відповідно в нас будуть залишатися більше різниць, метод буде працювати, він буде шукати наші різниці. Але при цьому кількість можливих проміжних значень збільшується і сам метод уповільнюється. Ось. Тобто це буде евристичний метод пошуку. Ми будемо маніпулювати цим праговим значенням, будемо маніпулювати правилами відбору цих проміжних значень. Ми можемо брати їх усі. Можемо брати лише ті, які на кожному раунді мають певне прагове значення ймовірності, тобто не менш ніж. Ось. І, ну, якщо повезе, то ми знайдемо правильний диференціал із ймовірності, що буде перевищувати заданий поріг P0. Якщо не повезе, то ми його не знайдемо. Але це не означає, що їх там не існує. Ну, чому це означає? Ну, ми викинули цю гаму з маленькою ймовірністю, так? Але, можливо, потім вона потрапить в якусь дельту і ще підвищить її ймовірність, так? А ми її взяли і відкинули. І, можливо, тому потім відкинемо і цю дельту також. Ну, це ризик, який є в цьому методі. Але, ну, насправді, нічого кращого нема. Тобто, методів пошуку у диференціалів із високими ймовірностями, окрім таких от напівевристичних, напівавтоматичних, їх не існує. Ну, окрім можливих випадків якихось дуже поганих шифрів, що там дають ці диференціали аналітично. У мене є такі приклади, коли в нас сама структура раундової функції буде казати, що там альфа переходить у альфу із дуже великою ймовірністю. Відповідно, можна цю альфу протащити як нерухому точку на увесь шифр, і все. Ось. І ви одержали аналітичний диференціал. Але зазвичай це ознака дуже поганого шифру, а наші шифри робляться так, щоб такого не було. Щоб не було там нерухомих диференціалів, щоб там, ну, щось таке. Ня? Це тут вам все зрозуміло. Навіть Костя якось там щось. Добре, тепер як шукати раундові диференціали? Ну, таке питання виникло під час першої лаби, ну, тому я щось розкажу. Так, значить, шифр Хейса, який ми досліджуємо. У вас там 4 S-блоки. Ну, насправді це один S-блок в 4 екземплярах, так? Перед цим ви виконуєте додавання з раундовим ключем. Після цього у вас бітова перестановка, так? Ну, називаємо її I. І вона там якось, ці біти вихідні. Ну, там бітова перестановка побудована таким чином, щоб біти одного з блоку розпрошувались по всіх 4 з блоках. Так? Ось вона спеціально так сконструйована. Ось це один раунд шифру Хейса. Як обчислювати ймовірності диференціалів цього шифру? Ну, по-перше, ми бачимо, що наш раундовий ключ розбивається на 4 незалежні частини для кожного з блоку. Так? Тобто жодних там якихось бітів переносу чи якогось замішування, його тут нема. Тому насправді це 4 окремі перетворення. Так? Значить, ймовірності для кожного з блоку. Ну це 4 біти в 4 біти. Їх можна обчислити безпосередньо за визначенням. Тобто для всіх можливих альфа-бета, де альфа-бета у нас 4-бітні вектори, обчислюємо блок. Тепер, якщо ми візьмемо всю цю раундову функцію f, ну, тут же у нас альфа-бета будуть
16-бітні. Ну, відповідно, кожна різниця на вході, кожна різниця на виході. Це розбивається на 4 незалежні частини, по 4 біти кожна. І ймовірність, що альфа перейде в бету, це буде ймовірність того, що альфа перейде у цей шматок, альфа 2 перейде у цей шматок, альфа 3 у цей шматок, альфа 4 у цей шматок. Як 4 незалежні події. Єдине, що тут буде не бета, як у нас питають, а бета стільби, це... Ну, треба бету прокрутити через пі в зворотній бік. Так? Тобто тут у нас буде бета, тут у нас буде бета стільби. Ну і все. Оцю табличку ви обчислили, а далі просто скомбінувати всіма можливими способами і одержати таблицю цих ймовірностей, і все. Ось, коли ви починаєте шукати диференціали методом гілових границь, ну, розумно обирати такі альфа, які в нас вже на початку будуть давати високі ймовірності. А що це за такі альфа? Це якщо ви візьмете, наприклад, альфа 1 не нулем, а альфа 2, альфа 3, альфа 4 нулями. Якщо ось це все нулі, то через S-блоки можуть пройти тільки нулі, як різниця. Відповідно, залишиться лише ймовірність проходження через цей S-блок. Ну, це буде найбільші ймовірності, які тут існують, тому що, ну, в іншому випадку воно буде перемножатись. Так? І то ймовірність буде зменшуватись в цьому випадку. Ось. Ну, то обирайте, наприклад, альфа-1 на нуле. Можна там взяти саме таке значення, яке буде максимум на S-блоці мати для, по ймовірності, і вже з нього шукати все, що нам потрібно. Зрозуміло? Питання? Ні, що пишете. Так, ну першу лампу вже треба робити. Вже, ну, да. Ну, вже є люди, які її зробили. Ні, ну дійсно, у вас ще 3 місяці залишилося, у вас ще лаби скриптоаналізу, які треба буде робити, ну, от воно з'явиться, її треба буде робити, бо там з часом щось не так. Так. Ням. Ну, а тут ми завершуємо другу лекцію, починаємо третю лекцію. Я, мабуть, спочатку введу всі визначення, що мені були потрібні. А потім, мабуть, зробимо маленьку перерву, щоб я от намочив ганчірку. Бо самі бачите, щось тут не так. Так, а... Сьогодні будемо досліджувати стійкість фейстель-подібних схем до диференціального криптоаналізу. Значить, що ми називаємо фейстель-подібними схемами? В першу чергу, це схема фейстель. Що зрозуміло? Так. А, я нагадаю. Схема фейстеля – це ітеративний блоковий шифр, в якому кожне раундове перетворення має ось такий вид. Інша форма запису
Тобто те саме перетворення, але більш зручне, мабуть, у картинковому у зображенні. Так. Ото рівно те саме, але по-іншому зображено. Так. Це у вас X, це у вас Y. Відповідно, тут маємо Y, тут маємо X плюс квадрат Y. Значить, це все. Схема Фреста. Один раунд. Ну, це ви повинні пам'ятати. Десь там. Екскурсія симетрична криптографія. У схеми Фестеля є аналоги, які мають певні переваги і певні недоліки у порівнянні зі схеми Фестеля. І ще в першу чергу, це так звана схема Місті або L-схема. Виглядає ось так. Якщо у вас x та y, то y переходить як є, а тут маємо y плюс f від x. X плюс f від y, y плюс f від x. Так. Але вже маємо різницю. Якщо схема Фестеля, як ви пам'ятаєте, вона інволютивна, тобто розшифрування і зашифрування відбувається однаковою процедурою, лише із зворотнім порядком раундових ключів. Схема Місті зовсім не інволютивна. Схема Місті вимагає напряму, щоб функція f була бієктивна. В схемі Фестеля це не обов'язково. Ось. Але є певні переваги, скажімо, два раунди схеми Місті можна розпаралелити. Бо тут потрібно обчислювати f від x, на наступному раунді потрібно буде обчислювати f від y. То можна їх окремо обчислити, потім переміксувати, оп, і ви паралельно працювали два раунди. Це підвищення швидкості. Ось. Інший варіант. Це так звана R-схема. Ну, відповідно, тут буде k від x, тут буде q плюс k від x. Що ми маємо? Також не інволютивна, також обов'язково потрібно, щоб f було б'єкцією. Ось. Ніякого розпаралелення, бо у вас обидва вихідних на півблоки залежать від f. Зате, з точки зору криптографічних властивостей, ця схема, мабуть, найкраща, бо лавинний ефект значно швидше досягається, перемішування бідів входу із ключей значно швидше досягається. Ось. Ну, такий конструкт є. Правда, я не бачив ще жодного практичного шифру, щоб використовував саме цей конструкт. Ось. Ну і під Фестель-подібними схемами ми також називаємо всілякі схеми із збільшеною кількістю блоків. От, десь тут так намалювати, тут є у вас схема Фестеля, але з блоків тут насправді не 2, а 4. Оці два опрацьовуються, і ці два просто, ну, нічого з ними не виконується. І потім воно зсувається на один блок. І так працює, скажімо, шиферський джек. Так працює шиферкаст. Ну, тобто багато таких схем. Береться одна з цих трьох комбінацій, і збільшується кількість блоків. Це так звані узагальнені схеми Фестеля, узагальнені Фестель-подібні схеми. Ось.
Відповідно питання, яке виникає. От є у вас шифр, так? Раундову функцію ви знаєте. Шифр має структуру схеми Фестеля, або схеми Місті, або F-схеми. І чи можна вивести якусь аналітичну оцінку для максимуму ймовірності диференціалів такого шифру, ну, через, зокрема, диференціальні ймовірності функції F, які ми можемо обчислити безпосередньо. Ця задача була сформульована в 95-му році, і тоді ж була розв'язана. І остачу сьогоднішньої лекції ми будемо її розв'язувати також. Ну і ось тут, мабуть, я роблю перерву. Я сказав, буде маленький шматочок.